Третя облава за 2 тижні у справі так званих залізничних диверсантів. Російські силовики продовжують вдаратися в оселі кримських татар у пошуках партизан, які підірвали рейки у поштовому неподалік Сімферополя. Цього разу обшукали оселю Мімета Ашурова у Красногвардійську. Близько 6-ї ранку російські силовики перелізли через паркан і постукали у двері, назвавшись міліціонерами. Требовали немедленно открыть дверь. Пока муж отошел одеться, они выломали дверь. Муж пытался их остановить, но они его толкнули, и один из этих людей ударил его несколько раз в бок. Один и второй бок. Дружина Мімета пригадує, що силовиків було приблизно 10. Всі в камуфляжі та ховали обличчя під масками. З ними були 2 понятих. Окупанти сказали, що шукатимуть вибухівку та наркотики. Почали, як на дивно, з дитячої кімнати. Всюди перерили шафи і шухляди, зазирали під ліжка та забрали жорсткий диск камер відеоспостереження. Нічого не виявили, але забрали паспорт і телефон, де знайшли підозрілу для окупантів переписку з киянином. Но это на самом деле даже не друг, это просто знакомый, который когда-то, давно они ездили в Киев, и он их там встретил, помог с жильем на пару дней. Просто остались дружеские отношения, и он просто спрашивал, как он поживает и какая у них обстановка, и все. Переписку они почитали и сказали, что никаких подозрительных сообщений в этой переписке нет. Никаких претензий у них к этой переписке нет. Мімета Ашурова врешті забрали до окупаційної управи ФСБ у Сімферополі. Але адвокати Едема Семідляєва до бранця не допускали. Лише пояснили, що він свідок у справі про диверсію. Після понад 4-годинної розмови з ФСБівцями Мімета Ашурова випустили. Голова ЦВК Курултаю Заїр Смідля переконаний, у цій сфабрикованій окупантами справі ця облава не остання. От этих властей, от этих спецов можно ожидать всего, чего угодно. Мы же знаем так званое дело диверсии на газопроводе. Силовикам нужно показать, что они работают, показать необходимость свою, показать то, что они отрабатывают эти деньги. Ведь никто потом ни за задержание, ни за выломанные двери, там отбитые почки, никто же не отвечал, не отвечает. Мы 9 лет этот беспредел видим. Кількома днями раніше окупанти вдерлися до оселі Едема Муртазаєва у Судаку, а перед тим до будинку Соїна Джемілова у приємному побаченні під Сімферополем. Російські силовики шукають винних у пошкодженні залізниці біля села Поштове Бахчисарайського району 24 лютого. Наполохана окупаційна адміністрація у Криму після цього заборонила фотографувати та фільмувати залізничні об'єкти, мости, системи зв'язку та іншу важливу інфраструктуру. Також заборонили зйомки з прив'язкою до геолокації. З невідомих причин окупанти обшукали будинок делегата Курултаю Асана Абдураманова у Бахчисараї. Чоловік після окупації Криму вимушено залишив півострів. Під час облави вдома були його дружина, діти та онучка, повідомляє Кримська Солідарність. ФСБівці приїхали на білій газелі. Ще однією машиною заїхали на подвір'я. Що шукали, невідомо. Окупанти нічого не пояснили. Мабуть, найнебезпечніше місце Європи. Битва за Бахмут не припиняється ні вдень, ні вночі. В Генеральному штабі фіксують численні штурми в напрямку міста. Як і раніше, окупанти намагаються просунутися до траси на Костянтинівку, щоб оточити захисників Бахмута. А також продовжують спроби продертися вглиб фортеці. Групи російських найманців і військових пробують пролізти у тил. Їх вправно вгамовують українські мінометники. Захисники Бахмута обіцяють, триматимуть місто стільки, скільки можливо. Як і всюди, намагаємося стримувати ворога, не пустити його далі в глибину, щоб він нікуди не пройшов.
От і все. Ситуація складна в якомусь плані не складна. Лізуть вроді невеликими групами, десь більшими, десь більше давлять, десь менше, але все рівно ми поки тримаємося на місці. На північ від Бахмута лежить найгарячіша точка Луганщини – вщент знищена Білогорівка. Селище місяцями випалює російська артилерія та авіація. Але попри постійні штурми, українські воїни не відступили ні на крок. В принципі, географія села проста. Йдемо по колу і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все. Осколочок. І приблизно робить отакий бабах. Наступ російських варварів буквально по власних трупах триває від Кремінної до Вугледара. Це кількасоткілометрова ділянка фронту, де задіяне все наявне в окупантів озброєння. Просування на кожен метр дається ворогу величезними втратами. Українські воїни вправно маневрують та виснажують москолоту. Лише напередодні, за підрахунками Генерального штабу, вдалося відбити ще більше сотні ворожих атак. Російські військові готуються оборонятися на Керченському півострові. Його відділяють від решти Криму протитанковими загородженнями, такими собі зубами дракона. Активне будівництво зафільмували місцеві жителі. З кадрів можна зрозуміти, що це ділянка траси, яка веде від Феодосії до Керчі, на самісінький схід окупованого Криму і ближче до Росії.